Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатимем я, Артур Терещенко. Почну з того, що в програмі 9 каналу зміни. Новини починаються о 18:15, а передача «Алєв» о 18:45. Тож, хто чекає, не пропустіть. І сьогодні у випуску. Дніпровські рятувальники гасять масштабну лісову пожежу на Луганщині. Історія юного музиканта, який може втратити слух. Батьки просять про допомогу. Ранковий кавер на 9 каналі запрошує нових виконавців. 51 рятувальник Дніпропетровщини долучився до ліквідації лісової пожежі на Луганщині. Туди відправили і 10 одиниць техніки Дніпропетровського гарнізону ДСНС. Станом на вечір 9 липня рятувальники досі гасять пожежу, що спалахнула ще 6 липня. Роботу ускладнює вітер. Він поривчастий до 20 метрів на секунду. Та його різка зміна. Зараз повідомляють про загибель 5 людей. 34 особи госпіталізовані. До лікарів за допомогою звернулася 71 людина. У ліквідації пожежі беруть участь всього майже 1500 людей. На місці пожежі працюють оперативний штаб і пункт життєзабезпечення. Бойовики 14 разів порушили тишу за добу 8 липня. Йдеться у ранковому зведенні штабу операції об'єднаних сил. Окупанти під час обстрілів використовували майже всі види озброєння – великокаліберні міномети, гранатомети різних систем, стрілецьку зброю та безпілотні літальні апарати. Унаслідок обстрілів один український військовий 1991 року народження загинув, ще 3 поранили. За даними розвідки, українські захисники поранили 2 загарбників та знищили бойову броньову машину типу «Тигр». Також збройні формування Російської Федерації вдень свідомо вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів по житловим будинкам місцевих мешканців селища Зайцеве. В результаті цього ганебного обстрілу окупанти завдали пошкоджень одному з будинків. На превелике щастя, жертв та поранених серед цивільного населення немає. Щоденна кількість нових хворих на COVID-19 зростає, плюс 810 пацієнтів за останню добу. При цьому подолати вірус змогли ще 665 українців. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 липня нараховують 51 224 інфікованих. Трохи менше половини з них одужали, 1327 померли. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків у Львівській області – 119, Рівненській області – 76, Закарпатській області – 89 та місті Київ – 93. На Дніпропетровщині за минулу добу коронавірус виявили у 10 мешканців регіону. 5 з них у Кривому Розі, 2 з Дніпра, ще 2 з Дніпровського району та 1 з Апостолівського району. Зараз активних хворих у регіоні 105 осіб. Попри пандемію коронавірусу, 23 країни світу наразі відкриті для українських мандрівників. Водночас в'їзд на територію Європейського Союзу поки що обмежений. Експерти радять туристам не поспішати купувати квитки і кілька разів перевіряти інформацію щодо відкриття кордонів. Ми запитали у дніпрян, де вони планують відпочити цього літа та чи варто подорожувати за кордон у період карантину, хоч і послабленого. 4 липня в аеропорту Афін затримали 17 громадян України. Вони прилетіли до Греції з Києва попри заборону на в'їзд до Європейського Союзу. Група провела 3 доби у поліцейському ізоляторі в аеропорту Афін. Ввечері 7 липня українці рушили додому. 3, які задекларували бізнес-мету візиту, дозволили залишитися у Греції. Ще одна дівчина перетнула кордон Шенгену. Вона прямувала на навчання у Францію.
Станом на 8 липня для українських туристів відкриті 23 країни світу. Це Туреччина, Сербія, Албанія, Північна Македонія, Чорногорія, Білорусь, Великобританія, США, Мексика, Єгипет, Туніс, Республіка Корея та інші. Їх ви бачите на екрані. Громадяни України також можуть подорожувати у Дубай. При цьому вони мають відповідати усім вимогам, що встановлені владою Еміратів. Країни Євросоюзу досі закриті для наших мандрівників. Заборону на в'їзд мають переглянути 15 липня. Ми запитали у дніпрян, чи планують вони відпустку за кордоном та чи варто взагалі виїжджати з країни у період карантину. А ви плануєте за кордон поїхати відпочивати? Ну, поїхали б, поки карантинна ситуація, як ми в Іспанію хотіли їхати, взагалі. Ще закрито. За кордон ні, одні поїхали, так і залишились. Границі з країнами, які мене цікавлять, зараз закрито. Самому моторошно виїжджати кудись. На вашу думку, не варто, так, нікуди їхати? Так. У людей же різні плани. Кого-то там недвижимость есть за границей, допустим, они летают к себе домой, допустим, там. А если обычные рядовые граждане, я считаю, лучше отказаться. Я вообще к карантину негативно отношусь. Есть желание, пусть люди едут. Запрещать, я думаю, не надо. Я думаю, что надо на Украине быть. Найти место хорошее. Есть же у нас хорошие места, где можно отдохнуть. Очень много мест чудесных. И постоянно вот по телевидению нам предлагают такие места, что мы даже не слышали о них. Много чего можно посмотреть и отдохнуть здесь, просто мы не привыкли. Я сам из Харкова, то сюда я приехал на декілька днів подивитися на місто. Тим, хто все-таки збирається відпочити за кордоном, радять перевіряти інформацію за допомогою онлайн-сервісів. Наприклад, за інтерактивною мапою від Міністерства закордонних справ України. Представники Держприкордонслужби нагадують, в Україні досі діє вимога щодо обов'язкової двотижневої самоізоляції або обсервації після прибуття з-за кордону. Детальніше про подорожі під час карантину ми говорили 7 липня з гостями нашої студії, туристичним консультантом Юрієм Пасічником і турагенткою Ілоною Коваленко. Запис можна переглянути на YouTube-сторінці 9 каналу. Георгій Марков, Таїсія Захарова, Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. 60 пульсоксиметрів, 12 кардіомоніторів та 34 кислородні концентратори передала обласна влада в лікарню імені Мечникова в рамках програми «Гіпертонія». Вона спрямована вчасно виявляти у пацієнтів сердечно-судинні захворювання на ранніх стадіях. За останній тиждень до лікарні Мечникова привезли 40 сердечників. В знаки далася спека на початку тижня. Лікарі просять своєчасно звертатися по допомогу. Тож, якщо у вас болить потилиця, скроні та темніє в очах, негайно йдіть до фахівців. Програма «Гіпертонія» передбачає абсолютно безплатний прийом лікаря та обстеження. Отримати докладну інформацію та записатися на прийом можна також за телефоном гарячої лінії 056-713-5132. Десятки тисяч людей, ну, сотні, 890 тисяч людей страдають гіпертонією тільки в нашій області. Ті, які виявлені гіпертонією болезнью. От тут дуже важливо цим людям допомагати. Ми йдемо вперед, проводимо зустрічі з больними, розписуємо діагностику, а вже лічення, беремо на себе, що не будемо встигати, будемо передавати кардіоцентру і іншим лікарням. Для того, щоб оздоровлювати населення Дніпропетровської області. Електронні лікарняні запускають в Україні поки в тестовому режимі. У розробників є дві моделі втілення цього проєкту. Про це повідомив Ярослав Кучер, заступник міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Спрощена система – це коли лікар за допомогою електронного підпису на спеціальному сайті Пенсійного фонду зможе вносити інформацію про пацієнта. У такому форматі електронні лікарняні можуть запрацювати до кінця літа. Міністерство охорони здоров'я до 10 липня приймає заявки від медзакладів, які готові взяти участь у тестуванні цієї системи. Інший варіант – видача лікарняних на основі бази «Е-Health». Повноцінну модель планують впровадити на початку 2021 року. Університет третього віку в Дніпрі потроху виходить з карантину і відновлює заняття просто неба. Особливо популярна серед слухачів закладу гімнастика «Плейстік».
Це спокійна спортивна гра, в основі якої лежать стародавні східні оздоровчі практики. Для тренування достатньо двох осіб – пари ракеток і м'ячика з піском. На заняття запросили і знімальну групу 9 каналу. Навчитися новому ніколи не запізно. Для активних людей золотого віку в багатьох країнах світу створюють соціальні проєкти. Є можливість спробувати себе у чомусь новому, вивчити іноземну мову, опанувати незнайомий вид спорту, зайнятися активним відпочинком. У нашому місті 3 роки працює університет 3-го віку. Знімальна група 9-го каналу потрапила на одне із занять. Студенти і студентки займаються гімнастикою плейстік. Гімнастика дуже така полезна. Потому что за основу мы взяли китайские упражнения, китайские комплексы. И мягкие плавные движения очень гармонично как бы разрабатывают все тело. И люди чувствуют себя хорошо и без всякого ущерба, как вот в большом спорте, небольшие какие-то травмы. Здесь травм никаких не должно быть. Інвентар для гімнастики простий і доступний. Досить пари ракеток і м'ячика, наповненого піском. Інструктори зауважують, техніка дуже корисна для підтримки тонусу та здоров'я людей золотого віку. Розвиває гнучкість, допомагає знизити ризик інфарктів та інсультів. У многих какие-то букеты проблем, заболеваний различных. Вот эти заболевания как бы очень мягко уходят. Вот. Мы потому что начинаем все с там с дыхательных упражнений и заканчивая уже более сложными движениями. Пані Галині за 70. Для неї це перше знайомство з гімнастикою плейстік. Розповідає, що нове її зовсім не лякає, а тільки зацікавлює. Поки я, наприклад, вот підбрасувати упражнення, які були з підбрасуванням, перший раз я старалась не робити, тому що боялась уронити його м'ячик. А з часом, сподіваюся, що щось буде вийти. Треба сказати, я немножко даже устала, немножко є, а так з часом посмотрим. Пані Катерина у східній гімнастиці вже має досвід. Називає вправи елегантною зарядкою. Перевагу надає заняттям у колективі з тренером. Самостійно займатися подобається менше. Не приховує задоволення тренеркою. Вона преподає професійно. Якщо підкаже, розкаже, мені подобається цей тренер. От, і доступно. Плейстік мені подобається тим, що елегантна така, я б сказала, зарядка. От у нас іде, і вона розвиває не тільки ноги, руки, да, все тіло, а і треба й мізки, вибачте, включати і робити те, що для нашого віку вже це потрібно. Через карантинні обмеження заняття проводяться просто неба. По кілька груп, не більше 10 студентів у кожній. Катерина Папруга, Стас Коновалов, Ілля Ломовський. Новини 9-го каналу. Далі буде чутлива історія і прохання про допомогу. Подивіться уважно. Для героя сюжету Кирила Бережного це справді важливо. Богдану 20 років, він студент і музикант. У хлопця вроджена хвороба слуху. Останні 5 років Богдан майже не чує на праве вухо. А з початку цього року слух почав різко погіршуватися. Наразі юнакові загрожує повна глухота. Батьки Богдана просять допомогти зібрати гроші на кохлеарний імплант. Історію юного гітариста дивіться просто зараз. Раніше мені потрібно було кілька днів, щоб вивчити пісню. Зараз мене просять зіграти друзі якусь пісню. Я можу відкрити акорди, включити, там, послухати, як вона грає, і плюс-мінус якось імпровізувати своє. 20-річний гітарист, студент фізико-технічного факультету ДНУ Богдан Шевченко. Більше 18 років бореться із вродженими проблемами слуху. Свій перший слуховий апарат отримав у 5 класі. В січні 2020-го слух у хлопця почав різко погіршуватися. Слухові апарати більше не допомагають. Праве вухо майже не чує, навіть за допомогою приладу. Раніше я слухав майже всіх преподавателів, в університеті велику аудиторію, якби велике ехо, звук розпливається. Ну, було нормально, але зараз чуть-чуть хуже. Мені приходиться або переспрашувати, або, якщо ми пишемо конспект, списувати в одногруппників. Оскільки раніше апарати допомагали, було добре, але зараз теж гітару хуже слышу і в якихось моментах хотілося б краще. Школа – це один момент, да? Ти сидиш на першій парті, вокруг тебе маленький колектив, учитель, який стоїть возле тебе. Во взрослій житті це все працює не так.
То есть уже с тобой так как бы не нянчатся, и ты уже должен сам за себя бороться, поэтому он, да, нічого не можу сказати, борються. Наразі збирають на кохлеарний імплант для лівого вуха. Воно чує краще. Ціна питання – 702 тисячі гривень. Збір коштів благодійники розпочали на початку червня. За місяць за рахунок небайдужих вдалося зібрати більшу частину суми – майже 514,5 тисяч. Зараз хлопець готується до поїздки в турецьку клініку. Трохи більше 182 тисяч залишку – сума для сім'ї Богдана непідйомна. Просять про допомогу. Кохлеарний імплантант дає можливість более полноценно быть членом общества для того, чтобы слышать. Опять же, учеба, его хобби в занятиях музыки. Ну и, в общем-то, для того, чтобы все-таки получить образование и реализоваться. Мы договорились с клиникой, в которую летит Богдан на лечение, о том, что уже у нас куплены билеты, и он поедет на данном этапе пока под гарантийное письмо, вот отсутствие вот этого хвостика денег, потому что ну, нет времени ждать. Он поедет, сделает операцию, сделают первую настройку аппарата в клинике, и когда он приедет, он еще перед учебой успеет сделать еще хотя бы одну настройку. Это вот важно для реабілітації, адаптації к ношенню нового устройства. Якщо можете і маєте бажання допомогти, банківські реквізити бачите на ваших екранах. Кирило Бережний, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. Собаки з особливостями. Чимало волонтерів у Дніпрі доглядають безпритульних тварин та шукають нових господарів для них. Проте є складність. Люди рідко беруть тварин із вадами. Хоча вони іноді нічим не відрізняються від здорових собак і можуть стати вірними друзями. З особливими собаками Зефіркою та Нельсоном познайомилася і наша знімальна група. Це собака Зефірка. Близько року тому вона потрапила під колеса машини на трасі і травмувала задню лапу. Удар був надто сильний, і лапу врятувати не вдалося. Лапу довелося ампутувати. Відвезли її в зооконтроль, вона потім пройшла реабілітацію, і зараз ми шукаємо їй дім. Попри ваду, Зефірка – непосидюча собака. Їй не потрібні ані спеціальний інвалідний візок, ані особливий догляд. Разве що, якщо там високий етаж ходити без ліфта, то ну, нежелательно. А так вона прекрасно себе чувствує, живе без цієї лапки, чувствується повноцінна собака. Волонтерка розповідає, люди не часто беруть собак із вадами. Нових власників для Зефірки шукають уже більше року. Зараз нею тимчасово опікується Наталя, поки собаці не знайдуть постійний притулок. Дівчинка самостійна, така з характером. Ні себе в обіду не дасть. Ну, тим не менше, така компанійська. Їй, звісно, потрібен дім, де з ней потрібно общатися. У подвір'ї Наталі Зефірка познайомилася з Нельсоном. Він не бачить від народження. Його покинули власники, тож він також очікує на нову сім'ю. Він особливий, дійсно особливий. Діло в тому, що, як виявилося, він прожив 3 роки. Сидел на цепи. Вот этого мне непонятно, потому что особенная собака, слепая, и сидеть на цепи. Он к нам попал в таком состоянии, что я боялась, что мы его не вытянем. Просто боялись, что не вытянем. Ну ничего, поправился, все прекрасно. Собачка ходит, у нее в полное распоряжение его в сад. Хоч Нельсон и не бачить, але добре чує та відчуває запахи. Саме цим він користується, аби орієнтуватися у просторі. А цього пухнастого собаку Наталя називає чотирилапим терапевтом. Вона його водила по саду, вона показувала йому, як можна ходити. Що він просто не знав, що ходити можна. Якщо ви хочете дати Зефірці чи Нельсону новий дім, звертайтеся за номером телефону волонтерки Наталі Лютої, який ви бачите на екрані. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Ранковий кавер на 9 каналі залучає нових резидентів. Ними можуть стати будь-які виконавці, вокалісти чи музиканти, які готові співати і грати просто неба в які-небудь цікаві місцині Дніпра.
Зйомки відбуваються зазвичай в досвіта. Сонячна активність неабияк заважає процесу. Тобто учасникам доведеться рано прокидатися і розминати голосові зв'язки. Втім, досі ніхто з них на проблеми із вокалом не скаржився. Під час зйомок ми не використовуємо підсилювачі, окрім звичайного мікрофона петлички, щоб не заважати людям, які ще відпочивають. Репертуарні обмеження не дуже суворі. Текст пісні не повинен бути надто брутальним і використовувати лайливі слова. Ранковий кавер виходить в ефірі 9 каналу кожного буднього ранку. Це теж має вплинути на вибір композиції. Краще вибирати бадьорі або ліричні, які допоможуть прокинутися і налаштуватися на зустріч нового дня. Якщо ви готові співати для глядачів 9 каналу, телефонуйте в редакцію 067-1000-699 або залишайте повідомлення на нашій сторінці у Facebook. Зйомки завжди привертають увагу випадкових перехожих, тож до цього теж треба бути готовими. Доброго ранку, Дніпро! І ми починаємо! Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та, як завжди, у четвер авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Тепер вона починається о 18:45. Гарного перегляду. Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.